Металевий захист радіатора для автомобіля BMW i3 з 13 по 2020 роки випуску. Захист виконаний з гарячокатаної сталі товщиною 2 мм. Це гарячокатана сталь, вона повищеної жорсткості, вона витримує значні нагрузки на пробиття, на ізгіб. Також захист має додаткову ребро жорсткості у усилителі конструкції і передбачені вентиляційні отвори для охолодження мотору. Вага захисту разом з кріпленням 11 кг. Захист ставиться по штатним точкам без допрацювання.